З допомогою військовим та без електроенергії в школах міста відбулися випускні вечори. 22 червня зі школою прощалися учні й учениці ліцею номер 2 та номер 4. В школі імені Чорновола колектив підготував подарунок військовим. Це тато одного з випускників. Він воює у складі 126-ї окремої бригади тероборони, в коробці, яку йому вручили, квадрокоптер. Дуже тяжко, буквально на сутки відпросився, щоб привітати сина, побути з сім'єю, обратно назад уїжджаю. Те, що вони нам подарили, це наші очі, це життя наших хлопців. Це чим раніше ми їх побачимо, тим більше ми зможемо і зберегти себе, і трошки нашкодити їм. Це дуже хороший подарок. Дякую батькам, і учням, і президенту школи, дуже дякую. Скажіть, ви щось у них замовляли? Ви просили, чи це неочікувано було? Ні, не просив. Я знав, що вони збирають, але я не очікував такого подарка. Ця ідея з'явилася так, що наші батьки спитали у директора, що ми можемо подарувати школі. Директор спочатку сказав, що нічого, але потім сказав, що ми можемо зробити такий подарунок ЗСУ. Ми почали думати, кому ж ми можемо подарувати, бо багато батьків зараз служать. І просто методом жеребкування ми вирішили, що це буде батько нашого однокласника Олександра. І ми готувалися і збирали все за тиждень. Нам треба було зібрати 18 тисяч. Нам дуже допомогла молодша школа, найбільше всього, бо в них потужні батьки, які підключаються завжди до будь-якого волонтерського заходу. І також старша школа. Ми підготували монобанку, яка в нас висіла по школі, і також скидали її батькам. І також були скриньки при вході. Це через тебе. Чого це через мене? Того, хто сказав, давай оточемо, щоб ніхто не бачив, нащо ці довгі прощання. А я від своїх слів не відмовляюся. Нам що, по 10 років, що нас повинні за руку водити? Концертна програма випускного в ліцеї номер 4 мала загальну концепцію. Випускники та випускниці відтворили невеличку постановку. Вони розповіли історію, як зібралися у подорож в доросле життя. Підкріпили театральну частину вокальними номерами та, звісно ж, вальсом. Дуже довгожданий день, дуже довгожданий вечір. Я дуже щаслива, що це вже все позаду. Я дуже чекала цього дня. Мені дуже все сподобалось. Такі теплі емоції, теплі відчуття. Все дуже круто. Як готувалися? Готувалися ще після Нового року почали готуватися. Так. Всі були такі відважні. Виходили на репетиції, коли навіть був дощ, сніг, всі виходили, танцювали на подвір'я 4-ї школи НВК імені Вячеслава Чорновола. Шукали щось оригінальне максимально. Вони ж такі тут оригінали, ви ж бачите, вони такі всі творченькі. Єдине, що я дуже переживала. Думаю, боже мій, вчора генеральний прогон, той забув слова, та не там вийшло. Але це ж, а потім вони збираються і роблять отаке чудо. Деякі діти вчили вальс по інтернету, бо вони були за кордоном. Повернулися і останні 2 дні танцювали вже наживо. По 2 години до і після вальсу деякі лишалися і репетирували. Одна прибігла сьогодні за годину до випускного і ще там щось скакала, бідолага. Да, вони хотіли танцювати, вони хотіли тут бути. Це таке свято. З одного боку, наче хтось може сказати, а на часі воно зараз, не на часі, а випускний він же один. Хай в них буде свято. В ліцеї номер 4 імені Чорновола цьогоріч випустився один клас. Окрім свідоцтв, вже колишні школярі-школярки отримали грамоти за досягнення в окремих предметах. Особливою відзнакою нагороджена Софія Загоруйко. Відмінниці вручили золоту медаль. Дівчина 2 роки тому переїхала з Миколаєва в Южне через війну. Ми були в Корабельному районі, це дуже поряд з Херсоном, тому просто задля безпеки ми переїхали. Якщо чесно, я з дитинства мріяла чомусь бути новенькою, можливо, щоб якось привертати до себе увагу по максимуму. Сьогодні в мене це також вийшло. Перші декілька місяців було тяжко через те, що, по-перше, взагалі нове місто і нова школа, нові діти, це дуже, як на мене, це було дуже цікаво. В
Вальс без музики довелося виконати випускникам і випускницям ліцею номер 2. Захід відбувався, коли в місті вимкнули електроенергію. Тому якість звуку залежала від автономної акустичної системи. Проте акумулятора на увесь випускний не вистачило. До цього дня готувалась максимально так сильно, не переживала, але трохи засмутилась через вальс, що вимкнули світло і ми танцювали без музики, але глядачі допомагали нам і ми якось танцювали. Але все добре, атестати видали, це головне. Все було круто. Під час заходу увагу приділили матерям. Музичні композиції усім присутнім подарували гості. Про маму заспівала тітка одного з випускників та колишній випускник ліцею номер 2. Символічний ланцюг єднання створили випускники і випускниці разом зі своєю класною керівницею. Єднатися доводилося останні 2 роки дуже часто, адже колектив регулярно організовував збори для війська. У нас було 2 великих потужних акції з посилками. Це в кінці грудня 57 посилок, і потім на День захисника ми теж організували 24 посилки. І це весь час ми намагалися от опіки часів яр, коли погоріли хлопчики, так? Ми дуже швидко, ми за добу зібрали ліки, за добу зібрали 3300 гривень, зібрали необхідні оці компресики для дуже важкі опіки і відправили їм. І отримали від лікаря. Лікар молодесенький Артемчик, 22 роки. І таке в нього він над тими посилками сидів, плакав. Дитина отримала все, що потрібно для лікування. Навчання в школі номер 2 цього року закінчили 3 класи. 2 з них були присутні на врученні свідоцтв та грамот за успіхи у вивченні окремих предметів. В школі розповіли, що цілий клас протягом року перебував на дистанційному навчанні. Діти за кордоном або в інших містах України. Тож на святковий вечір приїхали лише 3 людини. З вибором професії визначилися ще не всі. Основний етап іспитів вже позаду. Яку хочеш професію? Я ще не знаю, треба трошки подумати, так що не знаю ще. А що подобається, що цікаво? На тренера збирався, ну, як вийде вже. Поки що планую поступати у коледж на готельно-ресторанний бізнес. Чому такий вибір? Мені подобається спілкуватися з людьми. У мене був опит обслуговування, і мені сподобалось подавати якісь послуги, тому я думаю, що це моя професія. Чи обрав ти для себе професію і куди поступати? Так, обрав. Інженер і водний поступати. Чому такий вибір? Я любив з дитинства креслити. Подивитися випускні вечори в ліцеї номер 2 та номер 4 ви можете у програмі «Стосується нас».